Бачиш, інфрачервоні хвилі в пульті таки дуже потужні. Піклз спустилася в мене, щоб цьому запобігти. Цікаво, що йде по цьому каналу. Це була остання. Пікл, я ж попереджав. Через тебе зараз буде бурхливе вивільнення метану. Ой, пардон. Пікл, тікай! Ти мусиш, там забагато газу. Мерл, я тільки за. Сподіваюсь, більше не буде сюрпризів. Газ, він швидко повертає їй нормальний розмір. Наказую тобі негайно покинути моє тіло. Негайно! Друже мій, я вже пливу до виходу. Меру, зроби щось! Я? Але що я можу? Я обманщик. І зовсім не такий розумний, як хотів би бути. Навіть гірше, я дурніший за Гала. Він тепер розумник. Як би я хотів, щоб старий Гал був тут. Він би обійняв мене і все. Точно, Меру, ти повинен зараз міцно-приміцно обійняти Гала! Краще я вже потерплю біль у кишечнику. Ти сам заважаєш нам тобі допомогти. Як ти будуєш речення? Ти ще іспанською заговори. Porque SST difícil para usted. Чому для тебе це так важко? Гал, запах то такий, що мене нудить. Добре, я зроблю це, але не заради нового злого Гала-розумника, а заради старого милого Гала, який обожнює обійми. Зараз буде вибух! Гал, друзяко, ти живий? Ну, власне, я... обійму вас.